50 мільйонів гривень спрямувала на потреби Третьої окремої штурмової бригади Черкаська територіальна громада. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко. За його словами, кожна одиниця техніки, яку військові змогли закупити за ці кошти, це врятовані життя та зміцнені позиції. Своєю чергою військові подякували за таку підтримку. Третя окрема штурмова бригада висловлює подяку Черкаській міській раді за надання необхідного матеріально-технічного забезпечення для наших підрозділів. Дрони, вантажівки, трави, тягачі та інша техніка на 50 мільйонів гривень. 3 ШБР зараз воює на Харківському напрямку. Підуть важкі бої. Нам необхідна підтримка всього українського народу. Дякуємо черкащанам за потужну підтримку. Разом до перемоги.